Ну що ж, попробуємо почати нову гру. Нова. Давай на легкому. Щоб не напрягатися особливо. Стрімити. Так. Dead Space 2. Айзек, ти там? Я тут. Прийом, Айзек. Прийом, прийом. О боже, прости, пожалуйста, Айзек. У нас же разница во времени. Я позвоню тебе нет, позже. Нет, все в порядке. Нормально. Как у тебя дела? Хорошо. Ты был прав, Айзек. Ишимура — изумительный корабль. Мне так повезло, что я буду служить на нем. Тогда пользуйся моментом. В следующем году корабль списывают. Айзек, спасибо тебе. За что? Ты заставлял меня двигаться дальше. Если бы не твоя настойчивость, я давно бы все бросила. Но ты подталкивал меня. Помни, я расстаюсь с тобой на 6 месяцев ради этого. По-моему, мы выходим из зоны приема. Айзек, прием. Ты меня слышишь? Я позвоню тебе сразу. Сигнал обрывается. Айзек. Айзек! Сосредоточьтесь, мистер Кларк. Итак, вы рассказывали мне о своих кошмарах, в которых фигурирует ваша погибшая подруга. Как там было ее имя? Николь. Я не хотела, чтобы все так закончилось. Хотела тебя вновь увидеть. Хотя бы разок. Я любила тебя. Всегда любила. Ах да. Николь Бреннан. Она ведь была старшим медиком на борту корабля класса «Планетарный потрошитель». Ишимура. USG Ишимура, верно. Экспедиция по добыче руды на Егидисе. Связь с ними пропала вскоре после их прибытия к планете. И вы в составе ремонтной команды отправились к ним на помощь. Причем вы вызвались добровольно, верно? Что произошло на борту корабля, Айзек? Что осталось на борту корабля? Они нашли кое-что. Что они нашли на этом корабле, что Айзек? Обелиск. Вы контактировали с этим обелиском? Он вызывал у вас видение, верно? Неприятные видения. Он говорил со мной. Что он говорил, Айзек? Что он вам говорил, Айзек? Айзек! Айзек, вы меня слышите? Айзек! Я не чую. Я уже в коматозе. Айзек! Айзек, вы слышите меня? Дейна, я обнаружил Айзека Кларка. Повторяю, я нашел его. Отлично, Франко. Только осторожно. Он долго был в отключке. Так. Хорошо, хорошо. Спокойно, спокойно. Сейчас мы снимем эту смирительную рубашку. Где? Где я? Знаю, ты в замешательстве. Нет времени объяснять. Доверься мне, хорошо? Слушай, все очень-очень плохо! Это что за хрень? Что за тараканы? Франко! Франко, что случилось? Господи! Айзек! Айзек Кларк! Тихо. Настройки треба цей. Мишку, бо щось дуже вона така. Давай на 35 попробуємо. І звук. Збавимо трохи звук, бо... Щось дуже-дуже сильно він б'є по вухах. Дуже сильно б'є по вухах той звук. Давай. Готово. Біжи! Та біжу.
Блін, тут якісь щупальця за ноги мене б'ють. Блядь, що тут? Біжи, Айзен, біжи, блядь, та куди ж тут бігти? Ладно, мені походу гайка. Таракани зараз їдять мене, по-моєму. Здоров, кос. Що це за хрінь мене жере? А, по-моєму, все. Добігався. По-моєму, я добігався. Здоров-здоров. Блять, ти туди побіг. Та не ж тупори їжджиш ти. А що я тут маю зробити, я не розумію. Ааа. Тут треба було букву Е по Шуріку нажимати, а я не поняв це. Та нічого, помалу кось. Трохи папк катаю, трохи щось друге, щоб розбавити. А ти що? А можна якось? Это Кларк, огонь! Блін, тут чуваки. А можна з мене якусь ту гамінну сорочку зняти, чи? Говорить директор Тейн. Всему персоналу приказываю уничтожить все ключевые объекты и полностью зачистить комплекс. Это не вчора папа Тейн. Був. Конечно, вчора награвся, вже більше не хочу. Пока на два дня, як то кажуть. Ти щось папа вже підзакинув, я бачу, да? А, то скляна підлога, я думаю, тут можна впасти. Он все еще болит. Да, я назначу тебе еще один сеанс завтра. Нет, я не готов. Я не выдержу еще один сеанс, я... Точно. Прямо с утра и начнем. Закрыт. Поговорим о том, что ты видел сегодня. Відкрит. Я понял тебе. Ну то я тоже, бачу, на два місяці підзабив. Тут решил трохи вернутися. Ты что за чего, мужик? Ты что, мужик? Я помню тебя. Тейнман сказал, что все ключевые объекты. Мужик, ты что? Должны быть ликвидированы. Забронишь. Уничтожены. Вот еще один. Эй, послушай, а какой смысл? Мы оба можем выбраться отсюда. Просто сними с меня это дерьмо. Да, сними с меня эту сорочку, будь, мужик. Никто. Не делай этого. Вот ты петушня. Ну ты Что, он разрезал? От того, что я сделал, нет спасения. Успокойся, приятель. Ты только успокойся. Да ты заспокойся. Твой икс красный. Мій ікс красний? А ти звідки да. Бачив мій ікс? Я нікого йому не показував. Тут в стінному шкафчику аптечка і фонарик. Забирай їх. Щось ти б якийсь підозрительно добрий. Давай же. Я б не повертався до нього спиною. Мені вони більше не понадобляться. Айзек, ми всі будемо горіти в аду за те, що з тобою зробили. Господи, боже мій. Ні, це я вроді би колись цю гру грав, вроді би. Але точно не пам'ятаю. Ні, ну це прикольно, награн. Ого. Що, фонариком можна витися? Кларк.
Айзек Кларк, это ты? То я. Меня зовут Дейна. Я пытаюсь спасти тебя. Багато катсцен, напевно. У тебя редкая форма безумия, Айзек, которую ты подхватил на Егиде 7. Откуда ты знаешь? Откуда ты все обо мне знаешь? Эта болезнь убьет тебя. Да. Но кто если ты такая? Доберешься сюда, я смогу тебя вылечить. Давай, Кос. Чего я должен тебе верить? Заходь. Потому что не я в тебя стреляю. Ну, пиздец. Просто иди по моему маршруту. Я понял. Нормальные фразочки тут. Нормальные тут фразочки в тигре. Нажмите и утримуйте Б. Блін, звуки такі. Просто як в фільмі жахів. Блядь, я чуть не обесрався. Сука, блядь, від... О, блядь, аж мурашки по спині пішли. Курче. Отчет санитару СС-1418. Вот уже как год нам подают мороженое, отлитое в форме обелиска. И мы заметили это только сейчас. Заинтригованные феноменом, мы провели обыск в нашем крыле и обнаружили, что эта одержимость носит массовый характер. Мы нашли копии обелиска, сделанные из пузырьков для лекарств, шприцев для подкожных инъекций и даже из таких туалетных аксессуаров, как маникюрные щипчики и пинцеты. В этих находках мы немедленно поставили в известность исследовательскую команду. Не, ну гра атмосферно зроблена. Це стара гра, але зроблена атмосферно дуже, дуже круто. А що це таке? Що це за нападки на мене? То точно, що це за хрень? Наші старі, блін, дружбани зі щупальцями, таракани. Когось вже потащили. Я взагалі правильно рухаюсь чи ні? Бо щось я... А це що ж таке? Айзек, що случилось? Ти в порядку? Та не дуже. Чому ти мені допомагаєш? Якщо ти, Едман, обнаружить тебе, погибнуть люди. І я теж. Ні, якщо будеш мене слухати. Мені це не подобається. Нравится, не нравится. Поторопись, поки не попав в ловушку. Прицельтесь, щоб захватити пінгвіна. Я не дуже розумію, що мені та кіберрука. Кіберрука дає. Опа-па, а що то там ще було щось? Ідет евакуація. Ідет евакуація. Для поиска ближайшого виходу сверху со своим X. Стоп, мені щось треба захопити. І вибити. І вибити цей. Блядь. Чекай, блядь. Блядь.
Господи боже мій. Та викликайся же ж ти. Довбаний ліфт. А чому не можна якось фонарик? Фонарик цей. А, бачу, то в мене на хребті показується моє здоров'я, тепер понятно. Ну, я тепер зрозумів, що я можу битися трохи. Ідет евакуація. Так, куди мені? Для поиска ближайшого виходу, сверьте со своим X. Кулаком, блін, заб'ю вас всіх. Тупо всіх. Ще десь була якась хрінь, ні? Ідет евакуація. Ідет евакуація. Для поиска ближайшого виходу, сверьтесь со своим X. Стоп, а тут що, не можна пройти? Тут чомусь не можна пройти. Так, давай збережемося, по-моєму, да? Ідет евакуація. Ідет евакуація. Не знаю, що це я взяв, напевно, щось корисне. Ближайшого виходу, сверьтесь со своим X. Ну, мені показує сюди йти. Ідет евакуація. Ідет евакуація. Для поиска ближайшого виходу, сверьтесь со своим X. Нічого собі, ти дурі маєш, мужик, звісно. А, з тих от монстрів можна ще вибивати якісь ніщики прикольні. Мені здається, що він хоч планував мене з'їсти. Не можу я розбити. Так, ясно, тут напевно якась скрипт-сцена має бути. Та зараз я тебе освобожу. Заспокійся, мужик. Лазер, плазменный резак. О, чёрт! А це що ж за хрень вийшла? Сука. Помогите! Я пытаюсь. Помогите! Да, сейчас. А, пизно, мужик. А ну иди сюда. Я тебе, блин, заб'ю просто кулаками, блин, в підлогу. Тут аж йдуть пітушня. Та просто кулаками в підлогу забиває їх, та й все. Блін, шкода, не врятував я його. Заспокойся ти, йоб тебе за ногу. Так, заберемо тут всі ніштяки. Закрито тут. По-моєму, нам сюди. Айзек, це Дейна. Розчленяй цих тварей, тільки так їх можна вбити. Знаю, у мене большой опыт. Просто будь осторожен. Так, дякую, що нагадала, блін. Так,
Опа, тут збережені є. Давай збережемося. Всіх буду розбивати, а то щось мені підказує інтуїція, з ними не можна по-інакшому. Так, ну тут у нас все закрито, я так розумію, да? Так, у нас тут все закрито. От, от. Патронів у нас мало в бластері. Та що ж тут за такі скрімери, я чуть не... Йоперний театр. Ти на кого там, блін, копитишся? Давай, забивай його просто кулаками, забивай тих подлюк. Сучари. Які тут, блін... Так, знадюпав. Надюпав я собі трохи з них всяких приколів. Так, сюди можна зайти щось взяти. Давай, зайдем. Все забираємо. Забираємо все. Так, нам сюди. Хоч тут більше світла. Тільки цих? Тихо-тихо, хтось тут є. Я вже чув. Вже десь чалапав, блін. По-моєму, я тут був чи ні? Так, давай сюди. Є. Так, всі приколи. Ніштяки забираємо. Не знаю, для чого це було, якщо це якийсь інвентар, ну якось трохи тупо зроблений. Де той лисий втік? Айзек! Айзек, сюди! Шевелись, Айзек! Ай ти! Айзек, помніш мене? Пацієнт-5! Я пацієнт-5! Помніш? Не помніш? Твой план ніхрена не сработал! Двери заблокировали! Ти сказала поторопись! Ти що, не слышал? Слушай, я і без тебя обойду! Ти що, посмотрим, що ти продержишся! Ну, сука! Давай кулаками, забивай його по ньому. На, на, так, папа, на.
то за місяще було? Дейна! Дейна! Це було за місяще. Мені нужна твоя помощь! Ответь! Послушай, Айзек, я не навязываюсь в друзья, но так или иначе тебе придется полагаться на меня. Твой враг Тейдман, а не я. Все, нашла новый маршрут. Ладно. Наразе ни хрена не понятно. Где? Черт побери! И откуда опять взялись эти некроморфы? Ты на станции Титан, на орбите Сатурна, а некроморфы, они... Ну прикольно, ничего не скажешь. Черт! Тейдман глушит мой сигнал! Я на станції Титан біля Сатурна. Нормально. Так. Монстр, не монстр, треба розвалювати ці тіла. Так, тут я бачу, якісь приколи є. Щось ти зробив. Так, ну тут один. Не зрозумів. А в чому? Прикол. Так я ж звідти прийшов. Може треба відкрити і якось. Я чомусь не можу пройти в нього. Закрити це, щоб мене не зісканувало, але воно все одно сканує. Щось я не в'їжджаю, що я тут маю зробити. Що я тут маю зробити? Якось, по-моєму, треба пройти через цей.
щось туди закинути треба, чи що? Я не дуже в'їжджаю, що тут треба зробити. Зробити треба, йовки-палки. Я так і не розумію. Ну, давай попробуємо з останньої контрольної точки. Я щось взагалі не в'їжджаю, що тут треба зробити. Це що таке?
давай, може я тоді не зламав. Йой-йой. Оце було несподівано. Я не поняв, що тут треба було робити. Ну, але ладно. Загалом я вже знаю, що далі. Цільтесь і нажміть це. Та ж нажимаю, що воно нічого. Ну, давай ще раз попробуй. Раз не пішло. Ну, завалив я цього. А що далі? А, тут можна ці якісь, що це таке? Як то кажуть, того я пройшов, а далі що? Ти диви, яка хитра дупа. Він далі йде. Без голови, без нічого, він іде далі. Так, спідем його розтовчем. Таке враження, що щось зі мною десь ходить. Такс. Перевіряємо всякі штучки-дрючки. Так, силовий вузол, щось там понабрав всяких приколів, щоб знати, що вони дають. Так, куди мені далі? Сюди.
Какого хрена? Це точно, якого хрена? Тут відбувається на тому Титані. О май гад. What the fuck is going on? Блять. Тут шарики якісь. День народження в когось. Таке враження не відбулося. Та що ж мені так не щастить? По замку, а? Повреждение корпуса устранено. Сьогодні мені щось не щастить, то в гамівній сорочці, то купа всяких тварюк. Так, оце... Дивися, ну. Щепастий тут хотів, блін. Не знаю, що таке цей силовий вузол, але ладно, так, давай збережемося. Так. Зберігся. Забираємо кредити, все забираємо. Так, це що таке? Магазин. Добро пожаловать в Microstore, інженер CEC Айзек Кларк. Переключаємося на інженерний інтерфейс CEC. Так, що в мене є в рюкзаку? Мала аптечка. Мала аптечка. Це що таке? Плазмена енергія. А що можна купити? Швидкий клепальний молоток. Покращений силовий різак. Силовий пістолет карателя. Снайперська гвинтівка спецназа. Блін. Вогнемет карателя. Скільки тут всяких... А є ціни на то все? Бистра імпульсивна гвинтівка. Швидка імпульсивна гвинтівка. Можна купити це? Ви впевнені? Та впевнені? Так, давай попробуємо вийти, подивимося, що в мене є. Так, з мене є гвинтівка. У мене є гвинтівка, давай подивимось, може ще щось можна купити. Чомусь в мене кредити не забирає, може воно забере пізніше. Це що таке? Тю, давай купимо цей... Стоп. Ах ти, йолки-палки. Десять відсотків... Угу.
Давай візьмемо цей костюм. Тепер би мені ще якось це все одягнути. Нічого так прикидом. Нічого так прикидончик. Та давай поки що так, як то кажуть. Це все добре, а як мені вибрати? Як мені інвентар якийсь свій подивитися? Розумію, чекайте, як же ж мені тут? Де мій цей? Де мій автомат, який я купив, бо то я щось не дуже в'їжджаю. Короче, не зрозуміло наразі, як це, як вибрати. Зброю. Зона вакуума. Взагалі попадаю по ньому чи ні? А, по щупальцям треба бити.
слову. Хорошо, транспортная станция сразу за жилым комплексом. Подожди, я хочу знать, сколько я уже здесь пробыл. 3 года. Тейдман обнаружил тебя в космосе возле Эгиды 7 и притащил сюда, чтобы изучить. Почему я ничего не помню? Обелиск оставил у тебя в голове самовоспроизводящийся сигнал. Чем дольше ты в сознании, тем больше нервных клеток он захватит. Он убивает тебя. Тейдман пытался замедлить процесс, подавляя твою память. Ты можешь это исправить? Только если успеть вовремя. Транспортная станция, шевелись. Чому воно, блін, не виходить з того? А, це капслок зажатий був. Я поняв. Так, рухаємося далі. Цікавого нема. Так. Не показує сюди. Ах ти, ёлки-палки. Диви, як все хитро зроблено. Як все хитро зроблено. Так, друзі, глава 2, а вже продовжимо її проходити наступного разу.